Всім привіт! Мабуть, кожен більш-менш активний користувач мобільного телефону, навіть просто телефону, не смарта, вже знає про зміни наших операторів, як-то перейменування МТС у Vodafone, а Life у LiveCell. У зв'язку з цим змінюються й ціни на певні пропозиції, і досить часто не в кращу сторону. Тож ми вирішили порівняти трьох найбільших операторів України, переглянувши їх тарифи на передплатній основі, та спробуємо обрати найкращі або ж найвигідніші з них у трьох основних категоріях. Перша – спілкування, тобто для власників звичайних телефонів, які здебільшого використовують їх для розмов. Друга – для активних користувачів телефонів або ж смартфонів, але з помірним використанням кількості СМС, інтернет-трафіку та інших послуг. Ну і третя – для справжніх інтернет-маніяків 21-го століття, яким потрібно все і відразу, як-то тисячі безкоштовних хвилин, мільйони СМС та терабайти трафіку на день. В результаті це буде три окремі відео, перше з яких ви вже дивитесь. За підтримки спільноти чи знаєте ви? Отже, сьогодні основним критерієм буде відсутність обов'язкових щомісячних чи щоденних платежів, або ж зведення до мінімуму цих витрат. Vodafone. На перший погляд, цей оператор пропонує досить багато тарифів, умова дії яких має на увазі тільки поповнення рахунку на 40 гривень. Однак, якщо вчитатись в детальні умови, то з вас, як з абонента, здиратимуть певну суму за безкоштовні хвилини в мережі. З огляду на це, залишається єдиний тарифний план, який підходить нам. Це просто супер! Поповнивши рахунок на 40 гривень, ви отримаєте 100 безкоштовних хвилин на добу в мережі Vodafone. Дзвінки на номера інших операторів та міські телефони по 1.50 гривні, а вартість СМС – 1 гривня. Пакетні хвилини будуть надходити щодня протягом місяця. Тобто, якщо ви не пишете СМС-ММС, не користуєтесь інтернетом і вписуєтесь у 100 хвилин розмов на день з абонентами Vodafone, то жодна копійка з вашого рахунку не зникне. Але кожен крок поза цими умовами буде коштувати вам недешево. Далі Life, тобто тепер вже LiveCell. Якщо ви бажаєте тільки дзвонити на номери Life та дуже рідко на номери інших операторів, то найкращим вибором буде тариф 3G вільний Life. І хоч тут є примітка 3G, інтернет як такий можна повністю ігнорувати. Для активації умов тарифного плану необхідно поповнити рахунок на 40 гривень або більше одним платежем. При здійсненні першого вихідного дзвінка на номери LiveCell стягується одноразова плата в розмірі 1 гривня на добу. Після чого балакайте до схочу. Якщо ж ви не дзвонили нікому, то і гроші не платите. До речі, варто зауважити, що така ж ситуація із СМС. Після першої СМС-ки з рахунку зникне 1 гривня і з'явиться ще 49 безкоштовних СМС-повідомлень. Тож, якщо ви вже написали одну, пишіть ще як мінімум 10. Понижайте собі вартість. Ну і на тих же умовах при виході в інтернет вам дадуть 50 МБ за 6 гривень в день. І, як ви зрозуміли, робити цього не варто. Щодо дзвінків на номери інших операторів, то їх вартість становить 75 копійок за хвилину. Ну і Київстар. На офіційному сайті у розділі «Тарифи для спілкування» всього два варіанти. І обидва передбачають абонплату. Що ж, розглянемо дешевший. 35 гривень у місяць – тарифний план для дзвінків. За ці гроші ми отримаємо безлім у мережі. 60 копійок за хвилину на номера інших операторів, 50 МБ інтернету та 50 СМС на будь-які номера по Україні. До речі, якщо ви користали всі СМС-ки, то далі платите 1 гривню за додаткових 10. Тарифний план для дзвінків на всі мережі включає також 60 хвилин на номера інших операторів. Заплатити за це доведеться на 15 гривень дорожче. І це вигідно тільки за умови, якщо тривалість дзвінків на номери інших операторів становить не більше 25 хвилин. В іншому тарифні плани одинакові. Підбивши підсумок, маємо наступне. Vodafone та тарифний план просто супер. Вимагає щомісячного поповнення рахунку на 40 гривень, які залишаються у вас та витрачаються тільки на додаткові, порівняно недешеві послуги, як то смски по гривні або ж дзвінки на інші оператори по гривні 50. LiveCell та його 3G Plus вільний Life пропонує витрачати не більше 30 гривень на місяць при щоденних розмовах у мережі, та ще плюс 30 гривень для любителів писати смски. Однак, якщо не здійснювати вихідні дзвінки та не писати СМС, то й платити ви не будете. Ну і Київстар. Цей оператор відразу візьме з вас 35 гривень за безлім у мережі та 50 СМС-ок, що в цілому на рівні з іншими пропозиціями. Ну, як ви бачите, сьогодні аутсайдером можна вважати Vodafone, адже в будь-якому випадку ви зобов'язані поповнювати рахунок на 40 гривень, хоч і витрачати їх не потрібно.
Вся озвучена інформація актуальна на момент написання матеріалу і може змінюватись в будь-який момент. Це право тримають за собою всі оператори. Тож, якщо помітили неточність або маєте що додати, обов'язково пишіть про це у коментарях. Так ми разом визначимо найбільш вигідні тарифні плани. Ну а на цьому на сьогодні все. Не забувайте також про вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити як мінімум наступні два сюжети, у яких ми порівняємо вже більш серйозні тарифні плани. Тож надовго не прощаємось. До зустрічі!